Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Початок повномасштабної війни в Україні змусив деяких відомостей тимчасово або назавжди лишити батьківщину. Водночас, деякі зірок навіть отримуються від коментаря вторгнення Росії. Про артистів утікачів днями висловився Павло Зібров у своєму виступі. Павло Зібров згадав Олега Винника та Влада Яму. Народний артист висловив припущення чи повернуться вони назад, за словами Павла Зіброва, зрадників слід забути на його вони вже зробили свій вибір на користь іншої країни і не мають наміру повертатися сюди. Їх нема, їх викреслили не ми, їх викреслив народ український. Ми не кажемо ні про вінника, ні про яму. Вони дорослі люди, вони зробили свій вибір, підписалися і поставили початку. Вони не вийдуть, ніхто сюди не прийде, на жаль, зазначив виконавець. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк цьому відео та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, співак на початку повномасштабного розторгнення в Україну виїхав до Німеччини, де отримав статус резидента. Після тривалого періоду мовчання у літку 23 він надав інтерв'ю, в якому зазначив, що покинув батьківщину на законних підставах і зараз перебуває за кордоном на лікуванні від рідкісного захворювання, відкинувши чутки про онкологію. Проте винник отримується від коментарів щодо ходу війни в Україні, вважаючи, що його голос не матиме ваги через переборювання за межами країни. Танцівник разом з роди. Прийняв рішення евакуюватися з України 24 лютого. Спочатку Яма з дружиною та сином шукали притулку у ЄС, а згодом оселилися у Штатах, де вже понад два роки мешкають у Майамі. Нині Яма працює хореографом у місцевій танцювальній студії Miami Денс Academy. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, і ставте лайк.